Інформаційний ранок на Інтері. У студії Тетяна Бут. Вітаю вас. Пожежу в Калинівці локалізовано. Лунають подинокі вибухи. Місцеві жителі вже помало повертаються до своїх осель. Перший вибух на артскладах військової частини під Калинівкою пролунав у вівторок ввечері. В зоні ураження опинилося саме місто та щонайменше три сусідні селища. Звідти евакуювали понад 30 тисяч людей. Відомо про двох постраждалих. Справа за статтею «Диверсія» розслідує посилена група СБУ Вінниччини. Розглядають чотири версії. Українські військові мають навчитися захищати стратегічні об'єкти, тим паче арсенали з боєприпасами. Про це напередодні заявив Петро Порошенко. Ввечері президент скликав воєнний кабінет Ради нацбезпеки за участі прем'єр-міністра та керівників силових відомств. Наказав знайти і притягти до відповідальності винних у вибухах в Калинівці, а ще вжити заходів, щоб не допустити повторення такої надзвичайної ситуації. Я віддав наказ, щоб додатково до підрозділів ВОХРа, позавідомчої охорони, ми посилили оборону стратегічних об'єктів і охорону, і оборону силами Збройних сил. І якщо для цього буде потрібно певне там фінансування додаткове, все, ми далі миритися з цими подіями не можемо. В Україні склади із боєприпасами злітають в повітря вже не вперше. Від останньої масштабної пожежі в Балаклії на Харківщині минуло лише півроку. Тоді загинуло двоє людей, а збитки від пожежі перевищили 200 мільйонів гривень. Від вибухів на військових складах тоді у березні постраждала вся Балаклія. Тож і зараз місцеві, чуючи новини з Вінниці, плачуть. Микола Борисович дивиться телевізор, затамувавши подих. Каже, майже всю ніч не спав, тримав кулаки за вінничан. Звісно, теж переживаємо, люди постраждали. Пенсіонер без ніг пригадує свій розпач, коли прокинулися серед ночі від потужних вибухів, а поряд за парканом військової бази все палало. Он уже спал, он уже пока встал, пока оделся, без на протезы пока надел. А я бегал, документы собирал. Пунктів евакуації ще не розгорнули, тож подітися подружжю було ніде. Їх вивезли з небезпечної зони і залишили на центральній площі міста. Ніч пенсіонери провели на цвинтарі. А у нас нікого більше нету. Ні у нього родичі нету, ні у мене нікого нету. Просто нікуди було. А там два сина. От возле них сиділи. Люди в Балаклії діляться на тих, хто одразу збагнув, що треба тікати, і тих, хто не усвідомив масштабів лиха. Валентина Олександрівна, навіть коли в її будинку обвалилася стеля, взялася за прибирання. Вона мені говорить: ма, ти чо, давай одягайся, во що хочеш, виходи, база воєнна горить. Люди бігли, не розбираючи дороги, просто якнайдалі від військової частини. Тікаючи, хапали лише найнеобхідніше – документи, гроші. Хтось рятував сусідів, вивозив собак та котів, а хтось навпаки лишав старих батьків, прикутих до ліжка. Дочка кричить, мама бросає, вона як-никак уже майже 87 років прожила, що ти будеш, снаряди ловити? І ми її оставили. Таких на поселці було дуже багато. У перші дні після надзвичайної пригоди, коли вибухи вгамувалися і всім дозволили повернутися у місто, серед зруйнованих домівок тинялися розгублені люди. Вони й тепер здригаються, чуючи вибухи, адже на полігоні поблизу Балаклії досі утилізують снаряди, які тоді порозліталися навколо і не розірвалися. Та головне, винних у трагедії так ніхто й не знайшов. Наталія Савченко, Ганна Силаєва, В'ячеслав Душка, новини телеканал Інтер, Харківська область. Доба на Донбасі минула без втрат. Поранених також немає. Бойовики 15 разів відкривали вогонь по позиціях ЗСУ. Авдіївку обстрілювали зі стрілецької зброї. З гранатометів били поблизу Пісків. Під ворожим вогнем також опинилися підступи до Широкиного і Талаківки, а станицю Луганську російські найманці обстріляли з гранатометів. Наші армійці кілька разів відкривали вогонь, аби примусити противника дотримуватися режиму тиші. В Києві палав корпус Національного університету харчових технологій. Загорілося під вечір у хімічній лабораторії на 8-му поверсі. Там саме був професор університету, його врятували пожежники. Аби загасити вогонь, надзвичайникам знадобилося менше години. Однак приміщення лабораторії вигоріло вщент. У ДСНС взяли проби повітря, хімічних речовин не виявили. Причину займання встановлюють. Перу викрили канал постачання наркотиків до Європи. Там затримали француза, який був однією з ланок міжнародної злочинної групи. Протягом 5 років зловмисники переправляли до країн Європи кокаїн, маскували його в пакетах із кавою. Тепер поліція Перу розшукує інших учасників угруповання.
Іраку знайшли сліди стародавнього міста, якому понад 2000 років. Історики припускають, що його заснував Олександр Македонський. Стародавні руїни помітили, коли вивчали розсекречені шпигунські відеозаписи 60-х років. Археологи вже знайшли там фрагменти черепиці, статуй Персефони і Адоніса, героїв грецьких міфів, та кам'яний прес, який могли використовувати у виноробстві. Розкопки там триватимуть щонайменше 3 роки. У Японії водіїв-пенсіонерів взялися перенавчати на спеціальних курсах. В країні значно побільшало аварій за участі літніх людей. Ганна Ільїних знає подробиці. На цих кадрах видно, як машина протаранює магазин на заправці. Нещодавно в Німеччині 77-річний чоловік переплутав педалі. Як наслідок, водій травмований, а магазин зазнав збитків на 45 тисяч євро. Такі випадки не поодинокі по всьому світі. Японія – не виняток. Нещодавно 87-річний водій не впорався з кермуванням і врізався в натовп школярів. Загалом, за минулий рік в країні літні люди скоїли 965 ДТП зі смертельними наслідками. Цифра вражає, визнали японці і почали думати, як із цим боротися. Пенсіонерів водіїв вирішили навчати заново. Важливо навчати літніх водіїв саме за кермом, щоб вони бачили і усвідомлювали свої недоліки. 73-річна Еміко Такаші – одна з таких учениць. Вона каже, що чим старшою стає, тим більше уже сама собі не довіряє за кермом. Але машина їй конче необхідна для того, щоб возити свого хворого чоловіка до лікарні щодня. Якщо здоров'я не підведе, то я б хотіла водити машину до 85 років як мінімум. Теоретичні знання, практичні заняття, а ще психологічна підготовка. Як швидко зорієнтуватися на місці в літньому віці, коли реакція вже не та. Усе це, а також щоденні фізичні вправи мають допомогти пенсіонерам бути вправними водіями попри поважний вік. Водіння вимагає передусім бути в гарній фізичній формі, незалежно від того, наскільки ясно ви мислите. Якщо ви не можете пройти суворе тестування на курсах, ви мусите змиритися із цим і відмовитися від керма. Переплутати педалі або втратити контроль кермування – найпоширеніші причини ДТП за участі пенсіонерів у Японії. А ще велика помилка таких водіїв – думати, що вони здатні як замолоду швидко реагувати в екстремальних умовах, кажуть інструктори. Та сумна статистика свідчить протилежне. Отож, у Японії вже півроку, як вирішили усіх водіїв віком 75+, відправляти на обов'язкові курси з водіння. Успішні учні кермуватимуть і далі. Ну а тим, хто провалить іспит, на дорогу зась. Ганна Ільїних, новини, телеканал Інтер. Вже о 9-й зустрінемось знову. Приємного вам початку нового дня.